перемогою в заключному матчі. Я гадаю, що це вже прообраз майбутньої команди. І запитання, ну, цей сезон закінчити. І ще одне запитання відразу. Глядачі, звичайно, цікавляться, можливо, нові якісь відомості про Андрія Шевченка. Андрія Шевченка, я не знаю, як в нього проходить процес лечення, поэтому не можу відповісти на цей вопрос. Звісно, ми хотіли сьогодні виграти. Хотели показать хорошую игру. Не все получилось. Но, тем не менее, мы рады победе. Эта победа для будущего нужна. Для сборной, напевно, настрой уже будет краще теперь на игру сборной. Так в сборной играет несколько футболистов «Динамо». Но все одно настрой. От хочется, чтобы с такой посмешкой вы давали интервью после матча сборной Украины. Дякую. Хай счастливо.